Колись, відповідаючи на критику свого кліпу на спільну пісню із Ріаною «Country Mamba to Forget You», Шакіра зазначила, що її коханий Жерар Піке не дозволяє їй зніматись у відвертих сценах з іншими чоловіками. У своїй новій відеороботі красуня врахувала побажання благовірного. Більш того, вона залучила спортсмена до роботи над кліпом на пісню «Ла-ла-ла». Щоправда, це вже друга спроба виконавиці екранізувати трек. І з першим варіантом усі охочі могли ознайомитись на початку місяця. Тепер артистка підготувала відео, яке більше відповідає атмосфері композиції, що є одним з гімнів цьогорічного чемпіонату світу з футболу. У яскравому ролику, окрім Піке, з'являються і інші відомі футболісти. А ще там можна побачити майже півторарічного сина Шакіри і Жераре. Варто також додати, що пісня увійшла до 10-го студійника популярної колумбійки, який вона назвала на честь себе. Його реліз відбувся у середині березня. Меломани гідно оцінили диск, забезпечивши йому золотий статус і топові позиції у хіт-парад. А ветерани рок-сцени YouTube продовжують розширювати творчі горизонти. Роблять вони це за допомогою нового музичного фільму. Над його створенням працюють Боно, його колега по групі The Edge та ірландський режисер Джон Карні. Сюжет картини під назвою «Співоча вулиця» частково навіяний дитинством Карні. Він обертатиметься навколо хлопчика, якому музика допомагає адаптуватись до нового середовища. Зазначені учасники YouTube займаються музичним супроводом фільму. Про долю стрічки казати зарано, але якщо за справу беруться YouTube, вона точно буде вартою уваги. Нагадаємо, на початку цього року колектив отримав премію «Золотий глобус» за пісню «Ordinary Love», яка стала саундтреком до біографічного фільму «Довгий шлях до свободи». Група також записує свій новий альбом, дата релізу якого поки невідома.